ми продовжуємо вас цілодобово інформувати про війну та запрошувати у нашу студію найавторитетніших гостей. Сьогодні разом зі мною народний депутат України Степан Івахів. Вітаю вас. Вітаю. Перше, що хочу запитати, власне, звідки ви приїхали? Чи зі свого округу з Ковеля, чи все-таки з Києва до нашої студії? Ну, з Києва я приїхав давно вже. Але я сьогодні як народний депутат, як людина з бізнесу, ставлю собі задачу не займатися окремою територією вузькою. Сьогодні задачі, які я можу виконувати, набагато ширші. І в межах області, і в межах України. Тому, відповідно, що стосується округу, Ковельського округу, я з ними на постійному зв'язку, звертаються за питаннями, які потрібно допомогти. Скажімо так, обмінюємося інформацією, в якій стані та чи інша позиція. І, вроді, там все нормально, планую завтра вранці поїхати до них. Кажете, що звертаються до вас з якимись питаннями про поміч. Чого саме це стосується? Я сказав, ми є звичайні побутові організаційні питання, які в той чи інший момент треба швиденько підкрутити, щоб воно запрацювало, тому що часу немає. Все має бути швидко і динамічно. І тому питання будуть абсолютно різні. Профільні, непрофільні, як кажемо, розробляємо всяке лайно. Знаю, що на Волині працює координаційний штаб при ОДА. Чи спілкуєтесь разом з ними? Можливо, в них якісь проблеми виникають? В них є робота. Питання, які треба виконувати. Проблем я не знаю, чи в них є проблеми. Думаю, що немає. Я з ними на постійній контакті. Тому що я вважаю, що сьогодні саме правильно організована робота – це робота через військову адміністрацію. Тому що це буде все чітко, системно і зрозуміло. Тому я бачу, що сьогодні просто дуже багато звернень людей, які хочуть проявити ініціативу. Волонтерів, депутати, просто активні люди. Ну, щоб для того, щоб в цьому не було каші, на 99% я працюю тільки через військові адміністрації. За якимось виключенням. Гаразд, якщо говорити про Волині, в сенсі, якщо говоримо про координацію, а не готовність до якихось певних бойових дій, то наскільки в порівнянні з іншими областями в нас складається ситуація? Саме по координації рухів, дій, волонтерському руху? Я не побачив яких-небудь збоїв в вирішенні питання. Все дуже швидко, динамічно. Дуже часто, знаємо, є багато фейків стосується так само, але тим не менше, говорять всі про те, що може вторгнутись на Волинь навіть, в будь-який момент Білорусь. Що ви думаєте про це? Я не знаю, чи в цьому світі одна людина зійшла з розуму, чи дві людини зійшли з розуму. Ви теж, напевно, не знаєте, правда? Скажімо, ті ж своєю думкою, що Лукашенко людина більш прагматичніша, так як я, наскільки я знаю з опису його як людини, людина, яка вміє відчувати чуйкою, коли треба зматуватись, щоб не прилетіло. І тому, відповідно, мені здається, що він буде, як кажуть, народі петляти і між нами, і ними, але не піде в лобову. Це абсолютно нелогічно. Так, яку ми маємо ситуацію, припустимо? Як приклад. Він дає можливість російським військам стріляти і виходити з білоруської території. Так? Але ми не стріляємо по білоруській території. Європейські наші колеги, наші друзі, дали можливість, ви вчора чули, наприклад, 70 літаків, які будуть мати можливість стартувати, заправлятися, ремонтуватися на польському майданчику, так? І бути вилітати на бойові дії. Скажіть, будь ласка, що буде, якщо білоруська солдат піде сюди офіційно? Думаю, що сьогодні передівається так далі, так? Піде офіційно. У нас появиться право стріляти по їхній території. Все. Не думаю, що він настільки на це готовий. Ну, але все-таки вже нині, сьогодні з Білорусі летять ракети в Україну. Що про це скажете? А наші літаки будуть летять з європейських країн? Тобто йому є більше, що втрачати і більше чого боятися України, звичайно. Аніж... Тому що ми будемо стріляти
Європа на нього ж не стріляє. Гаразд. Мало хто знає, в принципі, що саме, коли ми обговорюємо бої все-таки в Сумах, бої під Києвом, Харків сьогодні цілий день обговорюють, так само Херсон. Все-таки мало люди, і навіть якщо приносять якусь волонтерську поміч, то вони здебільшого просять, аби вона поїхала там до Києва чи на схід України. Що конкретно на Волині роблять для оборони, крім того, що ми знаємо, що працює тероборона? Що ще відбувається, і, власне, з того, що ви можете розповісти? Я займаюся профільними питаннями, які основному це ті питання, які може, чим може бути в вигоді той бізнес, власником яких я являюся. Бо я казав вам, що якщо займатися всім підряд, не зробиш нічого, або розміняєшся по дрібницях. Тобто сьогодні є волонтери, які працюють з простими людьми, які хочуть допомогти. Ви згідні з мною? Однозначно. Так? І це, я вважаю, їхня ніша відповідальності. Бо стикався на початку з різними питаннями. Дзвонить, я волонтер такий-то, знайомий, хороші люди, все як має бути. От треба там 100 літрів води, це туди. Потрібно. Но одна людина може виконати одну функцію, а інша людина може вийти іншу, більшу функцію, чи іншу функцію по масштабності, так? Відповідно, кожен має виконати ту функцію, яку він може виконати найбільше, найгарніше, і найефективніше. Гаразд, якщо говоримо про функції... Тому я не вмішуюсь в ці питання. Гаразд. Я знаю, що наші волонтери мають досвід, вони швидко організуються. Я сьогодні, наприклад, розмовляв з знайомими людьми, просто там знайомими, такі компанії працюють і так далі, да? Працівниками, звичайно. Вони кажуть, ну ми вже людям, солдатам возимо, там хлопцям постав одяг, цей, їжу. А вони кажуть, та вже не несіть, дітям несіть. Нас же достатньо, нас же нагодували аж цей. За Волинь ви спокійні? Абсолютно. Абсолютно спокійні. Тому що ми мали більше часу організуватися. Ми абсолютно інші люди. Мається на увазі духовні, затятіші. Ми бачимо, що в нас черги добровольців, народу самооборону, да, більше, ніж приймають. Я сьогодні, знаєте, хто, вибачте, правильно мене зрозумієте, хтось пожартував, каже, ну ми українці, каже, прикольні люди, каже, від армії відмазуємося, а на війну хочемо йти. Ну щось таке є. От тому я впевнений, що в нас більше час, в нас інші люди, інші можливості. Богу дякувати, що ми не в тому кінці, де все починалося. Тому я впевнений абсолютно, як за всю країну. До речі, в нашій студії нещодавно був екс-боєць полку Азов Андрій Дячатко, який казав, що якщо сюди хтось зайде на Волинь, то це буде їхнє останнє місце, куди вони підуть. Сподіваємося, що так воно і буде. Ті фільми, які ми бачимо в соцсетях, мережах, да, де кидають на броньовану машину коктейлі Молотова, вони будуть по всій Волині. Не як виключення, а як система. Я вчора з друзями своїми розмовляв, кажу, у нас кожного по 5 бутилок. В кожній хаті у нас по 5 бутилок мінімум. Все. І навіть якщо говорити про місто Луцьк, то сьогодні була інформація, що 25 тисяч вже є і робити більше не будуть, бо все-таки вони мають термін придатності. Так, тобто того має вистачити. Я розмовляв з мером пару днів назад. Він каже, тільки наробили коктейлю Молотова, щоб боюся, щоб місто не спалити. Да. Гаразд, якщо говорити, ми вже з вами говорили про волонтерство і про їхню роботу. В принципі, цікаво про роботу бізнесу. Як і коли, навіть якщо говорити революцію гідності, то навіть зараз бізнес в рази більше допомагає, аніж це було тоді, хоча ми не применшуємо те, що було раніше. Як співпрацює бізнес з державою нині? Як саме намагається допомогти? Дивіться, з багатьма людьми розмовляю, от розмовляв в перші дні. І дзвонять, і ролики висилають, і інформацію висилають. Я кожного просив одне. Я вас умоляю, не погружайте себе. Ви вранці, ну я ясно діло, що хочеться знати хорошу новину. Ви вранці подивіться, ну ще в обід подивіться. І ввечері, і то не перед сном. Бо так тяжко спати. Розумієте? Тому я стараюся не витрачати ні одної секунди часу на те, чим я не займаюся. Я не політолог, я не адміністратор в даному випадку. Да? Для чого мені це витрачати дорогоцінний сьогодні час? Тому я не в курсі. Ну, я впевнений,
що бізнес активний, до мене телефонують. Я кажу, телефонують, він говорить, оце. Я кажу, по цьому питанню, будь ласка, туди, а по цьому питанню до мене. І так далі. Гаразд, якщо говорити, в принципі, про роботу сьогодні Верховної Ради, знаю, що мають збиратися в найближчий час для того, аби прийняти якісь найважливіші законопроєкти, які, наприклад, стосуються того, що вся там техніка, все матеріальне, що з території Російської Федерації є на Україні, це автоматично України. Що ще потрібно, власне, прийняти нині на державному рівні? Дивіться. Я вночі повернувся з Варшави, з нашого посольства. Хочу акцентувати увагу. Я з'їздив і повернувся. І мені прийдеться ще виїжджати. І в посольство. Да, прийдеться виїжджати, да. Не для того, щоб сховатися. В Польщі всі працюють сьогодні на Україну. Всі поляки, всі державні структури, всі державні чиновники працюють на Україну. Працюють 24/7. Це без завищення, без суботи, без неділі, вихідних. І саме головне, що я замітив, якщо вони ж в Євросоюзі, так? Ті процесуальні речі, які вони роблять, які раніше займали би місяцями, вони приймають на коліні, на першому зібранні. І дуже швидко. Тому питань буде виникати. Їх просто потрібно швидко приймати, не думаючи. Вони будуть появлятися, виникати. Так, як реагує сьогодні весь світ. Це пішла хвиля. Таке враження, що сьогодні, знаєте, нас в світі почалася гонка, а хто більш креативніший і ще придумає, як можна десь в Росії і всім росіянам вже поставити палку в колеса, м'яко кажучи. І тому любі ідеї, які будуть генеруватися, які будуть їм шкодити менше чи більше, хоча їх потрібно приймати. А що стосується моєї позиції, знаєте, 16 січня, хоча я за нього не голосував, це було одне. Це було з примусу для багатьох людей, які підняли руки. То сьогодні, якщо мені скажуть, що треба прийняти закон по смс-у, я навіть не буду читати. Я скажу, напишу там, ок, чи так, як мені скажуть. От і все. І про ту швидкість реакції, так само сьогодні навіть в Луцькій міській раді, коли збиралися депутати, то був спіч мера міста, після цього всі одноголосно, буквально за кілька хвилин проголосували, навіть немає часу розмовляти. До речі, про рішення світові, кажете, повернулися з Польщі, Європарламент рекомендував надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС, ще одна палка в колеса Росії. Як думаєте, наскільки швидко ми можемо стати частиною Євросоюзу? Не знаю, ну це буде, напевно, це буде дуже швидко. Ми ж бачимо, що люба ідея, яка генерується той чи іншою країною Євросоюзу, вона приймається отак. Бачите, да? Вони не можуть сьогодні щось започатковувати, що не буде швидко зроблено. Це вже видно. Я сьогодні, вчора, по-моєму, з хлопцями розмовляли, їхали, каже, вночі, о, я не фахівець в юридичних справах, кажуть, о, Гаазький суд, трибунал сказав, що буде розглядати справу. А ми їхали в машині ще з одною людиною, там Андрій Богдан, відомий особисто. Він юрист. Я кажу, що це означає? Він каже мені, а дуже просто, там в Гаазькому суді, я можу помилитися, 14 суддів. І вони можуть тільки прийняти рішення в двох випадках. Ну, взяти до справу до розгляду. Якщо є ратифіковане римське право в нас і в Росії, так? Або з ініціативи якогось судді. І вчора з ініціативи якогось судді, якого ми не знаємо, було заявлено, що воно прийметься. Вибачте, що це означає? Там вже нема популізму. Це вже зроблений крок, я вважаю, що це перший крок, на який швидко буде закінчена фінішна трима. Як знаєте, з цим читали, як капітан, по-моєму, корабля спалив спалив, так, свого. А суддя, побачивши, як ракети летять в будинок, виправдав його. Випустив його.
Так само тут все є виправдано, якщо буде точка, що він є терористом і злочинцем. Куди він має сховатися після цього? Любий, хто його замочить, героєм світу буде. Однозначно, або так, як вчора говорили, що... Вибачте, за такі лексикони, ну бачите, ми сьогодні вже навіть читаємо, матюки ніхто не ховає, так? Казав владика Михаїл, що бажати окупанту ворогу – то не гріх, і навіть не треба йти сповідатися. Тому все нормально, ми з вами сьогодні говоримо. Насправді, за кілька днів буквально змінилася повністю риторика світу. Якщо ще кілька днів тому Німеччина в перший день війни, як мінімум, мовчала, то на другий, на третій вони заговорили і заговорили так гостро, як ніколи. Ми бачимо реакцію Швейцарії, яка в часи Другої світової війни залишалась нейтральною країною, а нині вона як ніколи хоче боротися, може боротися і дає нам зброю, і дає нам гроші. Декілька факторів, на мою думку, тільки з області політики, за стільки років, напевно, трішки щось розумію. Політик в будь-якій країні, європейській в тому числі, в першу чергу, дивиться на свої рейтинги. І коли кажуть його глава держави, що він стає осторонь від цієї проблеми, його рейтинги різко падають. Це соціологія, це вихід людей на вулицю. Люди їх загнали в цю ситуацію. Любий політик хотів би свою країну огородити від цієї проблеми. Любий політик хотів би огородити в сторону. І люди не дають же. Люди питають, чому ти це не робиш? Я не знаю, не хочу фейки розповсюджувати. Вчора теж дискутували, для прикладу, що там, по-моєму, 71% американців вважає, що Байден має дати війська. Розумієте? Дати війська. Що б він не думав, що б він не читав, як би він не знав міжнародне право, що до цього призведе. Ну, 71% вважає, що він має дати війська. І вся Україна. Тому що в Росії показували, яка погана Америка, а в Америці показували весь час в всіх фільмах. Воювали з Росією. І тут на Україну, героїчну Україну, героїчних людей, які прагнуть до чого, так? Кращого, напали. Тому це таке колесо, яке вже запустилося. І його зупинити буде неможливо. Ну і крім того, як на мій погляд, все-таки світ нарешті отримав шанс позбутися одного диктатора. Ви молодець. Ви чітко зрозуміли, що на моє глибоке переконання, що такого шансу всі очікували з його поведінкою. Путін має на увазі. Він їм дав цей шанс. Бо вони самі розкачували те колесо, бо їм точно вже поперек горла не стоїть, так? Своєю поведінкою, незвичною для сьогоднішнього століття, риторикою, але він дав цей шанс. На жаль, ми площадка, на якій виборюються ці речі, але він дав цей шанс людям всім. Якщо говорити про переговори України з Росією, що можете про це сказати? Чи є у них шанс станом на сьогодні? Як казав наш президент, до речі, слава йому. Молодець. Згідні? Однозначно. Любі війни закінчуються перемовинами. Стоїть питання, на яких умовах. Правда? І тому задача нашого суспільства, нашої армії, наших добровольчих батальйонів, Народної самооборони, дати президенту можливість домовитись на найсамих вигідніших умовах для України. З Кримом і Донбасом, як думаєте? Давайте не будемо гадати. Що я вірю? Я вірю в те, що Росія попала в капкан, з якого вона не вибереться. Ні військовим чином, ні економічним чином. Ні політичним чином. Ні по любому напрямку вона не вибереться. Куди вона зайшла? Що далі буде з Росією? Демілітаризація,
Японці Курили хочуть забрати. Японці скажуть, що це вже тут ми заселилися. Ці там Китай потім просто. Я маю на увазі китайці, вибачте. Да? Ми далі таку історію будемо. Ми таку історію будемо бачити. Чому я так впевнений? Бо якби ми одні воювали, і нам тільки давали зброю, відповідно, це одна історія. Ну коли весь цивілізований світ з ним воює, це вже не тільки наш програш, якби він стався, це їхній програш. І вони чітко усвідомлюють, що ця людина, я так ще скажу, я в телебаченні, да? Не так, як вдома, друзями, буде витворяти, якщо вона нагне весь світ на нашій території. Це неможливо. Це неможливо. Хотіла, аби ви перед тим, як ви це сказали, аби ви звернулися до волинян, до українців, заспокоїли їх, сказали, що все буде добре і ми обов'язково переможемо. Але впевнена, після того, що ви тільки-но сказали, що ви тільки так думаєте, і те, що, власне, ми говорили перед ефіром з вами, що ви прийшли з бойовим, позитивним настроєм, що все буде добре в нашій країні. Знаєте, бачите, я прийшов навіть з посмішкою. Бо я зрозумів, що людина дуже швидко до всього звикає. Я був 3 години в пробці, коли почалась війна, біля Гостомеля. Ми стояли в пробці, стояли інші машини. А тут йшов бій за аеропорт гостомельський. Звичайно, спочатку страшно варто. А потім говорив, хлопці, ну що, ну в ліс підемо, що тут якісь з автоматами підуть. Ну, дуже швидко пройшло. Дуже швидко це пройшло. Сутки, двоє, і ти вже абсолютно звикаєш до всього. Тобі не страшно. Ти собі задаєш запитання. Як я буду дивитись собі в дзеркало? Як я буду дивитися на своїх дітей? Звичайно, найбільша цінність – це життя. Але сама найбільша цінність – це честь і совість. Розумієте? За неї треба боротися кожен день. А волонянам хочу побажати вірити в ЗСУ, ЗСУ, як я. Вірте, будьте моральні, крепкі духом, як я. Вірте нашому президенту, як я. І піде Раша, всі знають, куди? За кораблем. Ні, вона не тільки піде, вона ще й потоне в своєму власному гавні. Вибачте. Дякую вам за розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був народний депутат України Степан Івахів. Най все буде Україна. Буде.